10 разів обстріляли бойовики позиції українських військових від початку доби. Такі дані штабу АТО на 18 годину. Внаслідок ворожого вогню жоден український воїн не поранений, повідомив речник штабу Олег Сушинський. На Донецькому напрямку з 82-мм мінометів противник вів вогонь по наших позиціях в Пісках. Також з гранатометів, великокаліберних кулеметів, снайперської та стрілецької зброї обстріляні захисники шахти Бутівка, а з великокаліберних кулеметів – оборонці Водяного. Крім цього, поблизу Авдіївки окупанти застосували по наших укріпленнях гранатомети, а неподалік Водяного і Талаківки – стрілецьку зброю. На Луганському напрямку від початку доби зберігається тиша.